Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає, що створення більшості в парламенті та формування нового складу Кабінету міністрів – питання, що потребує нагального вирішення. Країні необхідно чітко знати, що буде робити нова коаліція і в які терміни. І тому ще раз зазначаю про те, що часу немає. Звертаюсь до інших політичних сил завершити перемовини щодо тексту угоди і від слів і писанини перейти до роботи. Глава уряду дав доручення невідкладно представити на розгляд громадськості програму дій нового кабінету міністрів, в якій повинно бути 5 базових пунктів, що відповідають положенням проекту коаліційної угоди. Перше – це сектор національної безпеки і оборони. Зупинка війни, озброєння армії, наведення порядку в державі. Другий блок питань – це реформа юстиції і правоохоронної системи. Третє – це бюджет і податкова реформа. Одним із головних пунктів у програмі дій уряду залишається фінансова частина. Також урядом напрацьований новий проект бюджетного кодексу, який передбачає бюджетну децентралізацію. Ну і саме основне питання – це безпосередньо бюджет. Не буде бюджету, не буде програми співробітництва з Міжнародним валютним фондом і іншими інституціями, які зараз допомагають Україні. Наступний блок стосується реформування системи державного управління. Закони напрацьовані, базовий закон прийнятий. І зараз питання в виконанні тих законопроєктів, які вже прийняті парламентом і які потребують невідкладного виконання. В тому числі і боротьба з корупцією – це, звичайно, питання люстрації і оновлення влади. Також у програмі дій уряду має бути імплементація законів щодо боротьби з корупцією, наголосив прем'єр-міністр.